Вітаю вас, це новини на СТС. З вами я, Оксана Щербак. Як для жителів Сум та області почався перший день робочого тижня, вже готові розказати мої колеги. Разом зі мною у студії працює Ніна Островська. Далі коротко про таке. У Сумах анонсували ремонт вулиці Харківська. І ми будемо починати з двох сторін, з центру міста, ремонт даної вулиці, і з в'їзду в місто з території біля Хімпрому. Новий тариф на тепло. Чи підтримали його в обласному центрі? Складывается такое впечатление, что городская власть на сегодняшний день находится с Сумой теплоэнергомонополистом в сговоре. Волейболісти ШВСМ Сумду перевірили власний рівень гри. У нас є шанс вийти наступний етап кубку. У Тростянецькому районі під час руху загорівся потяг, що прямував із Сум до Харківської області. Ймовірно, через коротке замикання електропроводки виникла пожежа в одному із вагонів. За словами свідків, його від'єднали, а тепловоз відбуксирували до найближчої станції. Внаслідок загоряння ніхто не постраждав. Ще одна пожежа сталася у Конотопі. Там пенсіонерка врятувала із полум'я свого сусіда. Жінка помітила вогонь у його квартирі та одразу ж кинулася у задимлену оселю. Розбудивши сусіда, під яким вже тлів матрац, вона допомогла чоловіку вибратися з квартири. Пізніше пожежники евакуювали з верхніх поверхів ще 5 людей. Ймовірна причина загоряння – необережність під час паління. У Сумах збили чоловіка, який перебігав дорогу у недозволеному місці. Сталося це ввечері 12 січня на вулиці Металургів. Водій не встиг зреагувати та наїхав на пішохода. Останнього доставили до лікарні із травмою голови. На місці працювали правоохоронці, триває слідство. Одна із найширших вулиць Сум, яка сполучає в'їзд до міста із його центральною частиною, потребує ремонту. Мова йде про Харківську. У якому стані дорога та чи скоро її відремонтують, дізнавалась Ірина Коплик. Позаду мене одна з найбільших вулиць міста. Саме такою її бачать водії на в'їзді до обласного центру. Ями засипані листям та камінням, калюжі та відкриті каналізаційні люки. А ще постійний активний рух транспорту. Водії намагаються об'їхати усі ці дорожні сюрпризи. Аварійною цю частину Харківської називають і пішоходи. Шосе не робоче, що та така, що невозможно їхати на неї. І центральна дорога, так що звініть. Потребує ремонту. І капітально. Не так, що латками, а щоб уже конкретно покрити. Загальна протяжність Харківської близько 3 кілометрів, а її ширина – 40 метрів. Найбільш небезпечною водії вважають ділянку на в'їзді у місто поблизу Хімпрому. А що, ужасна дорога, і повністю треба міняти. Починаю тут від поворота, можна навіть і раніше. Тут ще хоч більш-менш, але там взагалі ужас. Там такі ями, що я ось машиною на здорових колесах, я там везде цепляюсь і б'юсь. Там чуть-чуть далі, там воно вже в коліна. Засипали грязю, ось буквально пару днів назад. Грязю вже присипали, протрамбували лопатами і обратно тут. Я їду автобусом, продавив і рисора в мене лопнула. Неподалік від в'їзду до Сум дорога мала б ділитися на дві частини. Проте одну з них так і не доробили, а було це ще у минулому столітті. Сюди вона тут аварійна, бачите, люки відкриті, тут страшно навіть їхати, якщо чесно. Тут ніхто сюди не їздить. Це так, постоять сюди, так і все, а так сюди ніхто не їздить. Сумський міський голова обіцяє взятися за ремонт Харківської вже цього року. Я хочу всіх запевнити, що в цьому році ми обов'язково вийдемо на ремонт вулиці Харківської, це буде дві ділянки. Тому тут уже можу сказати 100%, що ми в цьому році це розпочинаємо. Ремонт дороги почнуть з двох сторін – від центру міста та неподалік від в'їзду до Сум. Ірина Коплик, Юрій Іщенко, Володимир Волік, новини СТС. Наприкінці 2019 року у мережі з'явилась новина про те, що на Зеленій поблизу комплексу Здибанка зведуть 10-поверхівку. Сумчан перспектива забудови на березі річки неабияк обурила. Зараз же міський голова запевнив, що жодного будівництва там не буде. Ніякого 10-поверхового будинку там не буде. Власник має там власність 150 квадратних метрів, торгівельно-розважальна зона. У нього там є майно, є будівля. Реконструкцію цієї будівлі ми можемо ще допустити. Але ніякого будівництва там багатоповерхівок не буде. Чи подешевшають послуги Сумотеплоенерго для споживачів? У зв'язку з тим, що в Україні зменшилась вартість газу, уряд запропонував переглянути тарифи на теплопостачання та гарячу воду. 20 міст, у тому числі і Суми, погодились скоригувати вартість тепла. Тож чи змінилась ціна для сумчан? Дивіться далі. Наприкінці грудня Кабмін ухвалив постанову, яка дозволяє теплопостачальним організаціям перераховувати тарифи для споживачів у випадку зниження ціни на газ. Ми вважаємо, що ця постанова є справедливою,
Чому? Тому що в 2018 році, коли Сумитеплоенерго затверджувало тарифи, газ вартував 7 тисяч гривень, зараз він вартує 5,5 тисяч гривень. Тобто ціна на теплоносії зменшилась, і ціна вартості опалення також повинна зменшитись. Контроль за виконанням цієї постанови та зменшенням ціни на теплоносії покладений на міські ради. Частина міст України вже суттєво зменшила тарифи на опалення. Київ – зниження на 22%, Одеса на, Дніпропетровськ на 30%, Одеса на 20%, Харків на 23% знизили стоїмость ціни за тепло. Це приблизно 350-400 гривень. Тільки в Сумах ціна не помінялась. Каждый сумчанин может посмотреть свою платежку и убедиться в том, что сумма, которую ему надо будет заплатить за отопление, она не изменилась, а даже и немного выросла. У Сумах тариф на теплопостачання зменшився приблизно на 27 гривень, а це всього 2%. Сумський укроп вважає цинічним рішення сумської міської влади по відношенню до мешканців нашого міста. Наші укропські адвокати відпрацювали відповідне звернення до президента України, до прем'єр-міністра України. Президент України, прем'єр-міністр України повинні врешті-врешті звернути увагу на нашу сумську область і навести в ній приїхати і навести в ній порядок. Складається таке впечатлення, що городська власть на сьогодні сегодняшний день находится с Сумтеплоэнергомонополистом в сговоре, и их основная задача – это максимально собрать деньги сумчан. Партия «Укроп» предупреждает городскую власть и Сумтеплоэнерго. Если в ближайшее время городская власть не решит вопрос по снижению тарифа теплоэнерго или теплоэнерго само не примет решение снижения тарифа, «Укроп» сделает это за городскую власть, наведет порядок в образовании тарифа на тепло. Мы победили в газовой войне с монополистом Сумигаз. Разберемся с Сумитеплоэнерго, если этого не сделает городская власть. Ірина Дворниченко, Єгор Криворучко, новини СТС. Нашої допомоги потребує 6-річна Злата із Білопілля. У дівчинки злоякісна пухлина 4-ї стадії з метастазами у легенях. Наразі вона проходить курс хіміотерапії у Сумській дитячій лікарні. Після їй необхідні операції та подальше лікування. А усе це коштує чимало. Аби допомогти родині, у Сумах влаштували благодійний концерт. Надія Люшина продовжить. Концерт від театру поетичної пісні та переповнена зала небайдужих людей. Усі вони прийшли сюди не лише для того, щоб насолодитися музикою, а для того, щоб допомогти маленькій 6-річній Златі у боротьбі зі страшною хворобою. Я знаю про дівчинку, яку звати Злата Лисенка. І, звичайно, це благодійна акція, по-перше, а потім вже концерт. Лікарі впродовж 2 місяців проводили усі необхідні обстеження та робили аналізи, аби бути впевненими у діагнозі. На жаль, він підтвердився. Нам поставили ембріональну рабдоміосаркому 4-ї стадії з метастазами в легені. Зараз Злата проходить курс хіміотерапії у Сумській обласній дитячій лікарні. І кожен день для дівчинки – це боротьба за життя та надія на краще. Наш волонтер, якого нам закріпили, звернувся в одну із, не в одну із клінік. Одна клініка відповіла з Білорусі, і зараз там всі наші аналізи, і ну, потрібні кошти на ці ж операції, бо ми ж маємо надію, що вона буде, коли пройде блок хімії і вона зменшиться, нас чекає операція. Завдяки небайдужості людей до скриньки потрапило більше 8 тисяч гривень, та на лікування маленької Злати необхідно значно більше. Ми дуже хочемо подякувати усім небайдужим мешканцям нашого міста, сусідніх міст, всієї області, з України там нам присилають, допомагають, усім, хто створював якісь концерти, якісь ярмарки, там вироби готував. Ну, ми дуже вдячні за всю допомогу фінансову, моральну і ну, за оцю підтримку, яка зараз. А нам варто не забувати, що навіть маленькі справи здатні створити великі перемоги. Надія Люшина, Євген Подстрижень, Володимир Волік. Новини СТС.
І до новин спорту. У Сумах зіграли матчі третього етапу Кубка України з волейболу. На цій стадії волейбольний клуб ШВСМ «Сумду» у рідних стінах приймав представника української суперліги, команду «Серце Поділля» з Вінниці, а також команду «Покуття» з Івано-Франківщини. Про підсумки цих двобоїв вже готовий розповісти мій колега Антон Проценко. Передаю йому слово. Перша гра третього етапу Кубка України одразу звела середняка вищої ліги ШВСМ «Сумду» вони у червоному з командою «Серце Поділля» з Вінниці. Цей колектив переважав сумчан не лише у зрості виконавців, але й у загальному рівні гри. Адже вінничани ведуть боротьбу за п'єдестал у волейбольній суперлізі країни. Ми закінчили перше коло другими. У нас завдання найвищий фінал Кубку і намагаємося стати чемпіонами. За підтримки багаточисельної армії шанувальників волейболу сумчани намагалися нав'язати боротьбу більш іменитому супернику. Але у цій грі у сумчан не йшли подачі, а при розіграші своєї атаки гості вдало грали на блоках. Натомість їх розіграші майже регулярно призводили до зміни очок на табло. Цю гру сумська команда розглядала передусім як перевірку власних сил та вдосконалення гри на фоні такого майстерного суперника. Команда дуже добре грає, займає друге місце в суперлізі. І було цікаво з ними грати. Це досвід, який неможливо передати. У нас є шанс вийти наступний етап Кубку. Ми зробимо все, щоб виграти. В усіх трьох партіях гості з Поділля впевнено тримали сумчан на комфортній очковій дистанції, а тому гра закінчилася з рахунком 0-3. Участь у третьому раунді Кубка для вінничан – це один з етапів підготовки до найближчої гри у суперлізі з Баркомом. Незважаючи на те, що у нас ми не в оптимальному складі, тому що два гравці захворіли і не приїхали сюди, але у будь-якому випадку все ж таки команди з різних, як це то, як у важкій атлетиці, з різних вісових категорій. У другому матчі цього етапу «Серце Поділля» прогнозовано перемогло «Покуття», а ось сумчани у своєму другому кубковому матчі проти одного з лідерів першої ліги в суху програли представнику Івано-Франківщини і таким чином вилетіли з розіграшу Кубка України. Антон Проценко, Олександра Олексієнко, Володимир Волік, новини СТС. Поступились, але не втратили шанси. Сумський футзальний клуб «Футцентр Сумду» у Києві поступився місцевій команді «Хіт» із рахунком 2-6. Вже на першій хвилині після удару Олександра Пейдяша м'яч влучив у Романа Зеленського та потрапив у ворота сумчан. За три хвилини Віталій Катеринін зрівняв рахунок після сольного проходу. Але наприкінці тайму кияни відправили два м'ячі у ворота сумчан. А у другому таймі дублем у воротах новачка студентів Олександра Сірійського відзначився Олександр Школьний, а шостий м'яч провів Євген Сірий. Гол престижу у складі сумських футзалістів оформив Арсеній Гурєєв. Головний тренер футцентру «Сумду» цю гру прокоментував так. Ми руки не опускаємо, все рівно ми навіть з цієї поразки візьмемо і позитив. Чому? Бо дали і молодим пограти, і воротарю, які взагалі ще в цьому сезоні не грали. Так що, знаючи, тим більше, знову ж таки, Одеса виграла зараз в енергії, 5 очків, лишається розрив, і ми все рівно думаємо за шістку далі. Таким для Сумщини був понеділок 13 січня. Якщо маєте цікаву та важливу інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію або пишіть нам контакти на екрані. На цьому я з вами прощаюся. Миру, любові та добра вам та вашим рідним. Залишайтеся з нами на СТС.